всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про досить актуальну тему, в тому числі і для Закарпаття, про ситуацію на ринку праці. Гість програми сьогодні Юрій Фущич, директор Закарпатського обласного центру зайнятості. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, всі ми переживаємо час карантину. Ситуація досить непроста, і особливо, що стосується тих, хто працював, хто працює і ще збирається працювати. Яка ситуація на ринку праці зараз в умовах карантину? Дякую за питання. Ну, коротко скажу, що порівнювати з чим нам нема практично, бо маємо карантин. Якщо порівнювати із штатною ситуацією, то ситуація на ринку праці невтішна. Якщо говорити найбільш мовою цифр, скажімо, за січень-квітень минулого року, в порівнянні з січнем-квітнем цього року, вивільнилися людей у 10 разів більше. Людей втратили роботу. Мовою цифр, скажімо, майже 4100 осіб вивільнено станом на сьогоднішній день. І таких було практично неповних 400 за відповідний період минулого року. Тобто це за кілька місяців всього, так? Ну, ми це говоримо і від січня до сьогодні, бо тут було багато ще питань, бо реорганізація у медицині, практично багато лікувальних закладів і тих, де працюють медпрацівники, повідомили про можливе вивільнення в зв'язку з реформою в медицині. Тобто і це додало реформа у державній службі, в районних державних адміністраціях. Це все загалом в області така цифра. Але ж я би сказав, що відбувається здебільшого станом на сьогодні, кажімо, якщо говоримо про тих, які шукають роботу, збільшилося більше як у два рази, теж відповідний період минулого року, а вакансії стало у 3-3,5 рази менше. Ви знаєте, перед тим, перебиваю вас, вибачайте, але що зауважила, власне, так, перед тим, як готувалась до запису ефіру з вами, так, то подивилася на кілька сайтів, на зразок Work.ua і так далі, так, які пропонують вакансії. І якщо брати у порівнянні з тим же січнем, лютим, так, було набагато більше пропозицій від роботодавців, були на порядок вищі зарплати, так, скажімо, якщо за 10, за 12 тисяч складно було тоді знайти працівників, то зараз пропонують роботу за 4, 5, 6 тисяч. Ну, дякую. Ви розумієте, всі сайти, які ви назвали, це я з глибокою повагою до організаторів їх, вони здебільшого беруть вакансії від Державної служби зайнятості. Переважна частина їх. Ну, тобто це загальний моніторинг, так? Це загальний, але ж, ви розумієте, великі ті підприємства, які заробляли гроші, які працювали, вони призупинили роботу або частково, або повністю. Хто працює сьогодні, працюють ті галузі, які забезпечують перше життєдіяльність нашої країни, ну це зрозуміло, що перше це медицина, на другому місці беремо це всі комунальні господарства, які з нами дають, це торгівля продовольчими товарами, щоб ми мали, це аптечні заклади, це фінансові установи. Ну і в Закарпатті я би сказав, що сьогодні де хто працює, це лісове господарство, бо в лісі, навірно, цей ця пандемія, де по один лісівник ходить, вони роблять свою роботу. А основна маса, основна частина виробництв призупинила або частково, або повністю. І то, що ви подивилися, я вам скажу реальну картину. На сьогодні ми маємо 652 вакансії. Які там, що це за вакансії? Які там зарплати? Зрозуміло, у 67, майже 70% це заробітна платня від 5 до 7,5 тисяч. Якщо брати, ну, кажімо, є біля 50 вакансій, це де заробітна платня більше 10 тисяч. Є вакансії 20 тисяч на машинобудівному заводі. Ну, розкажіть, будь ласка, трошки більше про ці вакансії. Ну, скажу, от на сьогодні, от Ощадбанк пропонує і начальників відділів, є вакансії з заробітною платою 13, 14, 15 тисяч. Є потреба у високопрофесійному, значить, токарі, який працює з металом, де пропонують 20 тисяч зарплати. Є вакансії на залізній дорозі, де пропонується зарплата 13-15 тисяч. Ну, вакансії, я би говорив про те, що вдалося, скажімо, за період
цієї пандемії, або якби говорили ми від березня, скажімо, з того 18 березня по сьогоднішній день, то можна сказати, що от за цей період 630 наших краян змогли знайти роботу. Але це не є у порівнянні ні в якому, якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, бо за такий же період тут уже ми сьогодні маємо 14 число, це вже ми 2 місяці, то за відповідний період минулого року біля 5 тисяч краян працевлаштовували. Це минулого року 5 тисяч, зараз 600. Можете сказати минулого року, тому що теж цікаво насправді, скільки вакансій було у вас за такий же період? Ви розумієте, говорити вакансії за цілий період, якщо говорити, що… Чи за певний проміжок часу? Давайте скажімо за 4 місяці. Так. Якщо говорити за 4 місяці минулого року, то ми мали вакансії біля 9,5 тисяч. Тисяч зараз 600? Це станом на сьогодні 600. Я розумію. А якщо брати за цей період від січня до сьогоднішнього дня, то це є 5 тисяч з копійками. Бо ви рахуєте, ще практично березень, січень, лютий повністю у штатному режимі відпрацювався. Це березні, кажімо, з 18-20 числа пішла ця різка призупинка, і великі виробництва, вони не могли зупинитися миттєво і відразу. Це процес такий… Трошки довготривалий. Довготривалий, так. І чим би я, щоб завершити цю всю ситуацію, яка вона є, то ми бачимо, що… на дату теж берімо, якщо брати, давайте за квітень, за січень-квітень минулого року шукачів роботи в минулому було тих, які були в нас, їх було на дату, як правило, біля 4300. На сьогодні їх є більше 8000. За період карантину майже 4000 наших краян звернулися у службу зайнятості в пошуках роботи. Але ж ми розуміємо, що значна частина з них, переважна більшість з них, вони отримують просто допомогу безробіттю. І тут я вам скажу, що в цьому є досить позитивна дія, або дуже вимушена і потрібна дія уряду, тому що от цифри говорять самі за себе. Якщо, кажімо, людина звільнилася, була раніше за згодою сторін, то вона звернулася в службу зайнятості в пошуках роботи, і тільки з 91-го дня, якщо за 91 день ми не змогли підшукати підходящу роботу для цієї людини, то вона починала отримувати допомогу по безробіттю. І то були розміри зовсім різні. Кажімо, до пандемії мінімальна виплата допомоги по безробіттю була 650 гривень, це тим, які не мають жодного дня трудового стажу або не працювали, то зразу тепер вони мають 1000 гривень виплати. І скажу, що пішов теж уряд пішов досить на поступки тим, які шукають роботу. Ми працюємо дистанційно, вони не змушені йти до служб зайнятості, вони можуть на електронну адресу відправити документи, вони можуть самостійно, а тут практично 2 заявки, поставити у скриньки, які стоять біля служби зайнятості, або тепер іще більш прогресивніше, через додаток «Дія» подають документи, і їм відразу з того ж дня призначається виплата. Я скажу, суми їх, які теж, я думаю, що це більш підтримка фінансова тим, яким не робили, я вже сказав, що це було 1000 гривень. Максимальна виплата може бути 8408. Це зв'язано з попередньою зарплатою, так? Це, значить, максимальна виплата допомоги по безробіттю не може перевищувати 4 прожиткові мінімуми, а все це залежить від того, скільки людина пропрацювала, кажімо, 10 років і більше, це вже максимум вона може мати, яку вона мала заробітну платню, але всю цю інформацію ми не беремо від людини. Ми беремо по тій заяві, де вона дала, ми беремо засоби електронного зв'язку. У нас є із 2004 року вже тепер повністю база з пенсійним фондом, де ми бачимо, чи людина сплачувала єдиний соціальний внесок, відповідно призначається їй ця допомога. Більше того, в режимі бесіди із консультантом, із спеціалістом служби зайнятості, людина вона інформує, чи вона дійсно вона хоче йти працювати, і в нас є зв'язок відповідно з роботодавцем. І от саме коли
роботодавцю підходить тієї людини, яка бажає працювати, то вони знаходять роботу. Це є та маленька цифра, яку я назвав, більше півтисячі наших краян. Але інше, що й коли він звернувся, від того дня він до нас може звернутися ще раз, тільки йому призначається допомога зразу на цілий місяць. Тобто нема цих практично навчань, перенавчань. Не потрібно чекати 3 місяці, так? Не потрібно чекати, і тільки через місяць він знову звертається до нас, ну, по телефонному режимі, зрозуміло. А коли закінчиться карантин, то тільки тоді він предоставить оригінали документів, які він передав перед тим засобом електронного зв'язку. Добре, пане Юрію, скажіть, будь ласка, зараз на період карантину, ви знаєте, так, що багато підприємств призупинили свою роботу, люди позвільнялися. За яким порядком звільняють цих людей? Так, і чи це за згодою сторін, чи за власним бажанням люди, ну, нібито звільняються, так? І що вони мають робити першочергово, аби отримати ці хоча б мінімальні виплати, які наразі є? Ну, я хочу сказати, що ті люди, які звільняються сьогодні, в них порядок 100 день звільнення є днем роботи. Значить, з наступного дня вони вправі звернутися у службу зайнятості, і з того ж дня їм буде призначена відповідна виплата допомоги по безробіттю. Зрозуміло. І якщо, знаєте, така минулого року була тенденція, всюди було багато оголошень, потрібні на роботу офіціанти, кухарі, працівники, робітники. Ну, вони були фактично на вагу золота, так? Зараз, ну, ви краще знаєте, ніж ми, очевидно, яка склалася ситуація. Знову ж таки, умови карантину. Дуже непростим є питання повернення коштів, так, на відшкодування, скажімо, 28 квітня, так, уряд ухвалив постанову, де говориться про те, що буде часткове відшкодування по допомозі по безробіттю тим, хто втратив роботу, частково виплати підприємцям. Дякую. Розкажіть більше трошки про цей механізм, щоб до кінця і підприємці, і громадяни зрозуміли, як діяти, хто має на це право, які документи потрібно мати, куди їх треба здавати, до якого числа. Дякую. Ну, першу частину ми сказали про тих людей, які звільнилися. Порядок вони вже знають, він дуже простий. Звертаються до нас або в електронному режимі, або в телефонному режимі, або приносять, і тут все зрозуміло. Тепер це питання, яке ви дали, це дійсно дуже серйозне питання, тому що найбільш хто постраждав? Постраждав малий, середній та і дрібний бізнес. І взагалі, чи мають вони право на якісь ще відшкодування, на виплати? Значить, хочу сказати, що дійсно була прийнята 306 постанова 22 квітня, де був порядок компенсації коштів малому і середньому бізнесу, який з тих чи інших причин призупинив або обмежив тривалість робочого часу працівників. Значить, для цього кожен, наголошую, кожен малий підприємець, фізична особа-підприємець, який має найману робочу силу, там одну людину, дві людини, і підприємства, малий і середній бізнес, це ті, які мають до 250 осіб штатної чисельності, і більше, якщо чистий прибуток за минулий рік не перевищує 1,5 мільярда гривень. Вони 1,5 мільярда? Так, да, мільярда гривень. Вони, ну, приблизно, значить, 1,420 мільярда, якщо брати, бо це 50 мільйонів умовних одиниць, він має право звернутися у службу зайнятості. І я тому всіх їх запрошую, ми ведемо цю роботу роз'яснюючу. Дуже простий, затверджений Кабміном перелік таких документів, він пише заяву у місцевий центр зайнятості, каже, в Рахові, в Рахівській, в Мукачеві, в Мукачевській, заяву, що з такого, то чи з такого числа він призупинив діяльність, чи частково призупинив. Він дає копію наказу про цю дію, що відбулося на підприємстві. Він дає список працівників, тих, які або на період карантину призупинили роботу, або частково призупинили роботу. І додає довідку із податкової адміністрації, що він є платником податку
не менше 6 місяців із того дня, коли він призупинив цю роботу. Цей пакет документів він передає до місцевого центру зайнятості. Після того місцевий центр зайнятості подає документи в обласний центр. І на протязі 3 робочих днів нами приймається рішення або позитивне, або негативне. Якщо негативне, то треба щось допрацювати, донести. На це законодавець виділив ще 5 робочих днів, і тоді повторно подають документи. Після чого маємо 3 дні на прийняття позитивного рішення, укладається договір із центром зайнятості, і коли поступають кошти на наш рахунок, ми перераховуємо кошти підприємцю або підприємству, він їх виплачує протягом 3 днів людям. Я вам хочу сказати, що ця робота… Який відсоток іде? Ця компенсація за місяць – це 2/3 тарифної ставки, але ж не може перевищувати мінімальну заробітну платню. Тобто максимально на одну людину – це 4723 гривні в місяць. Від того дня, коли він звернувся у службу зайнятості, ця компенсація може бути виплачена не більше як 30 календарних днів до дня звернення і ще 30 днів після завершення карантину. Але ж я тут піду на крок один вперед і скажу, що буквально позавчора прийнятий закон, він ще не підписаний президентом, де це буде 90 днів назад і 90 після цього. І плюс саме головне, що відтепер уже можуть звертатися і ті, значить, самі ФОПи, фізичні особи-підприємці, які не мають найманої робочої сили. Значить, він тобто один, суто для себе? Суто для себе і для, відповідно, для своїх працівників. До цієї постанови вони цього права не мали. Хочу сказати, що вже чітко внормований документ, бо є багато було питань, чи буде це оподатковуватися, чи не буде це допомога. І от теж тепер законом, внесенням змін до закону прийнято, що із 2 квітня не оподатковується ця ні військовий збір не займається, ні прибутковий податок, тобто не оподатковується. І ще раз я би хотів звернутися, що і сказати таке, що на сьогодні нам подано більше як 300 пакетів документів, по 118 пакетах документів в області вже прийнято позитивне рішення. Це приблизно 2500 наших закарпатців, по яких вже прийнято рішення, і вже замовлені кошти, які будуть виплачені цим. На розгляді маємо, от я кажу, біля 300. Тому я ще раз звертаюся до наших краян, що звертайтеся у місцеві служби зайнятості, подавайте відповідні документи для того, те звертатися можна телефоном, електронною адресою, а документи можна принести оригінали або у скриньку подати, або поштою прислати. У режимі телефонному спілкуватися із нашими працівниками, де повністю дається роз'яснення. І це буде підтримка цього бізнесу, бо ви розумієте, що сьогодні ще карантин триває, він ще може бути продовжений. А дуже важко, коли зупиниться підприємець, йому почати свою роботу. Тому головна умова є для чого це, щоб він не звільнив людей. Це для тих людей, яких він не звільнив. Якщо він їх звільнив і вони прийшли, вже звернулися у пошуках роботи до служби зайнятості, то відповідно… То відповідно він вже компенсацію за це не отримає. Отримує компенсацію працівник, але ж через роботодавець є посередник. Він отримує кошти від держави, бо ці кошти виділені із стабілізаційного фонду, які були буквально на прийнятті сесією Верховної Ради, виділені ті кошти, таких сума коштів тих біля 5 мільярдів для служби ДАНУ. Тобто роботодавець є посередником, він просто виплачує гроші працівнику. Пане Юрію, таке коротеньке питання. В якому пріоритеті будуть виплачуватися кошти для підприємців? Це у порядковості звернення. Хто перший звернувся, той отримає першим. Другий. Чи будуть якісь певні… Значить, питань немає ніяк. Звернувся сьогодні.
сьогодні. Якщо всі документи в порядку, через три дні ми маємо, буде прийнято позитивне рішення. І тоді ще через замовляємо кошти, до 5 днів, як правило, приходять кошти, і ми за 3 дні перераховуємо роботодавцю. Це ну, ідеальний порядок. Ідеальний. Якщо ні, наприклад, 3 дні подав, 5 днів ми повернули на доопрацювання. Тобто, як він звернеться, але ж чому я звертаю на цю, особливо на цю постанову, номер є, зараз її озвучу. Ну, власне, номер постанови не настільки важливий, як сама суть. Тобто, вже можна буде повністю до 90 днів назад. Тобто, незалежно від того, от людина прийде, звернулася, відколи він призупинив роботу, від того дня йому буде повернена частина чи компенсація заробітної платні працівнику. Якщо, наприклад, змоделювати ситуацію, умовно кажучи, що 28 квітня була прийнята постанова, так, потім був цілий ряд вихідних, скажімо, поки зібрали довідки, 5, 7, ну, травня, умовно кажучи, так, то якщо підприємець звернувся, то він уже за квітень може отримати компенсацію. Він може, за березень. Він може отримати 30 днів назад і за березень. Так. Тобто він практично спокійно встигає з першого дня карантину. Тобто важливо уважно ставитися до документів. І ще, знаєте, з приводу цього була, не знаю, прошу вас підтвердити чи навпаки спростувати таку тезу, що люди, які будуть отримувати компенсації, роботодавець не має права їх звільняти протягом наступних 6 місяців. Чи це так, чи це не так? Ви розумієте, кодекс законодавчих актів про працю ніхто не міняв. Він, кожна людина, якщо отримала компенсацію, не отримала компенсацію, якщо вона хоче звільнитися, то вона пише заяву за власним бажанням чи з інших причин, вона має право звільнитися. Але ж, про що ви говорите, що не може її звільнити безпідставно, просто сказати, йди, ну, ти отримав. Безпідставно і так не можна звільняти, це однозначно. Ну, кодекс є, це просто, ну, я би сказав, що фейки, чи як би сказати, не ходять. Це підтримка людини, навпаки, от держава ставить питання підтримати людину, підтримати роботодавця, щоб економіка, підприємець працював на своє благо і на благо нашого краю, платив податки і розвивався. Знову ж таки, якщо згадати про карантин, ще одне, що досить таки цікаво, не лише для Закарпаття, для багатьох областей України, це повернення заробітчан. Так? Які, ну, власне, те, що вони працювали за кордоном, масово спричинило, очевидно, дефіцит на ринку праці, скажімо, ще минулого року. Зараз їхнє повернення, що означає, власне, і на ринку праці закарпатському, загальноукраїнському. Чи означає це, що буде, знову ж таки, менше вакансій, чи прогнозоване ще більше безробіття, ще більше людей, які будуть до вас звертатися? Дякую. Ну, зрозуміло, раз повернулися люди, звернулися в службу зайнятості, то рівень безробіття відповідно зросте. Це зрозуміло. Але ж я би таки сказав цифри, що з тих 8400, які в нас є сьогодні у пошуках роботи, 2730-720 осіб – це є люди, які не працювали більше 5 років. Тобто, і ми з цього можемо говорити, що це більшість тих людей, які повернулися або із-за кордону з заробітків, або працювали без відповідного оформлення трудових відносин, у тіні працювали. Ну, ставити, говорити, що скільки тут є заробітчан, це ми не можемо. Але ж я переконаний в тому, і бачачи ситуацію, що нам на сьогодні роботодавці будуть готові прийняти цих людей. Друге питання, яка буде оплата праці, і чи будуть згідні, ну, більш професійні люди, бо це молоді люди, я вам хочу сказати, що це теж досить важливо, що з тих, які до нас звернулися, то це рахуйте, молоді люди до 35 років, їх переважна частина – це люди до 35 років, це молоді люди, які працювали там, вони професійні, їм потрібно буде такі робочі місця, де вони будуть високооплачувані, як я називав, ну, пристойна заробітна платня. І я знову на сьогодні десь експертно можу сказати, що якщо заробітна, середня заробітна платня буде не більше десь, як на 20% меншою від тої, яка є в наших сусідів, то це є досить таким важливим важелем неповернення наших закарпатців знову за кордон. Тому, ну, але
Якщо реально подивитися, чи можемо ми в Україні надати таку зарплату всі роботодавці, щоб люди не виїжджали за кордон? Це питання не до вас абсолютно, воно більше, ну, очевидно, поки без відповіді. Ну, я не, ви розумієте, до цього треба намагатися, бо не тільки заробітна платня грає велику роль, основну роль, навіть далеко не основну, у тому, чому люди виїжджають. Тут є багато чинників. Ви розумієте, він, значить, щасливий, я, на моє переконання, найбільш щаслива людина може бути в себе вдома. Ви розумієте, цих багато розмов, як красиво живуть наші закарпатці за кордоном. Це є міф і це є фейк. Я особисто, експертно знаю конкретних людей, які себе поважають, поважають свою працю, то вони заробили кошти, повернулись додому, бо щаслива людина найбільше може бути вільна у себе в державі, де не тому, що тільки працювати патріотично, а в себе на батьківщині. Добре, повірте, що це є чому правда. Треба працювати на батьківщині? Які ще переваги? Окрім того, що людина вдома, в себе, серед рідних, ну, вдома її стіни допомагають. Ну, переваг є дуже багато. Ви розумієте, тому що я не хочу говорити якісь високі пафосні слова, але ще хочу сказати одне, що, по-перше, який є, ну, тут людина має свій відповідний соціальний пакет. Вона буде мати право на пенсію, вона має право на отримання лікарняного листочка, якщо втратила працездатність. Не дай Бог, сталася травма на виробництві, вона має серйозні компенсації і виплати, як травма на виробництві. Тобто вона має, тут навчаються дітки, навчаються, вона є серед сім'ї. Ну і в кінці кінців вона працює на те, щоб завжди підвищувати свою кваліфікацію, робити більше, бути більш професійною і більше заробляти. Ну, чинників дуже багато тут, бо усі, особливо наші ринкоутворюючі підприємства, які працюють на давальницькій сировині, де є іноземний капітал, то вони завжди прив'язуються до середньої зарплати в Україні. Але, ви розумієте, офіційна середня зарплата, берімо, багато українців є в Польщі, вона не така велика. Вона не складає 600-750 євро. Це не така велика зарплата, якщо вона офіційна. Але ж коли наш з вами сусід, наш земляк працює 16-14 годин і без всяких страховок, це зовсім інше питання. Пане Юрію, яка середня зарплата зараз пропонована? Ну, середня зарплата… Ми не будемо говорити про ці вакансії, які по 20 тисяч. Середня зарплата, яку вирахує статистика, це 10 тисяч гривень. Вона є сьогодні середня у Закарпатській області. Ну, якщо, знову ж таки, говорити про сусідів, 600-700 євро, про які ви назвали, це 18-21 тисяча. Ну, ви розумієте, середня зарплата, як середня температура по госпіталю. Я не люблю про це говорити, бо один має 40 тисяч, інший має… А інший має 5, а в середньому 5, маємо… А середньому 22,5, розумієте? То, ну, я хочу сказати, що… Ми не ж повинні говорити тільки за середню зарплату. Ми повинні говорити, бо сьогодні про те, щоб ми могли стільки заробити, щоб мав прибуток роботодавець, і щоб ми мали таку зарплату, я не хочу про рівень її говорити, про реальну зарплату, щоб ми могли купити стільки товарів і послуг, щоб ми були щасливими. Бо номінальна зарплата нічого не говорить. Щоб ми могли проплатити комунальні послуги, щоб ми могли нормально прогодувати сім'ю і почували себе щасливими. Це дуже питання відносини, це питання дуже зв'язане, багато чинників є. Над цим треба працювати і бути у себе щасливим. Я якихось чинників, орієнтирів поставити, що робити набагато краще вдома, але ж я без слова патріотизму, я вам скажу, що я бачив заробітчан, починаючи від Португалії особисто, великооплачуваної Канади і нашої Європи, то успішних наших краян одиниці, я говорю в відсотках, і 100, 2-3 відсотки. А всі інші працюють дуже багато, працюють неофіційно, багато коштів віддають посередникам, повернувши, заробляють, скажімо, тут умовну тисячу умовних одиниць від того, як вони живуть там, якщо можна назвати, що це є життя, розумієте? Це є скільки в день робота, і робота в суботу, робота в неділю, і робота… Тобто ми б дуже би хотілося, щоб і тепер запропонований урядом проєкт про створення 500 тисяч робочих місць, у нас в області, щоб були
от інфраструктурних об'єктах, це будівництво доріг, 10-5, щоб людина могла тут заробити, так я сказав. Ну давайте не беремо вверх, беремо 600, якщо вона тут буде мати 500-600, біля 20 тисяч, туди, яку я говорив, от таких буде зарплат більше. То повірте, що ніхто нікуди не захоче. Ну, варто сподіватися, що всі заяви, вони будуть реальними і що будуть втілені в життя. З чим звернетись на сам кінець до Закарпаттів? Значить, в мене перше є, значить, шановні краяни, давайте і всі, особливо підприємці, керівники підприємств, звертайтеся, щоб в службу зайнятості, щоб отримати запропонований урядом частинку компенсацію того, що ви втратили. Це питання перше. Ті, які втратили роботу, звертайтеся за послугами служби, щоб на період карантину отримати цю фінансову невеличку підтримку і далі з закінченням бути успішним у нас в краї. І звернення таке. Будьмо щасливі у себе вдома, працюємо на своїх дітей, на своє село, на своє місто, на нашу область, у цілому на Україну. Дякую вам. Я дякую вам. Тож, будьмо щасливими у себе вдома. Говорили ми сьогодні про ринок праці, про вакансії та про те, як карантин вплинув на це все. Тримайтесь і нехай все буде добре.